Хочу також окремо подякувати кожному донору за те, що вони приходять, вони свою кров здають. Ані до міжнародних організацій, ані до інших держав. Всі, хто знаходиться, хто має можливість це зробити, я прошу не нехтувати можливість собі здати, задонатити кров. Є групи крові, які зустрічаються доволі рідко. Мова йде про переважно резус-негативну кров і кров четвертої групи. Вона є найбільш рідкою. І ми дійсно розуміємо, що потреба в таких препаратах крові або в самій крові, вона інколи виникає. І якщо подивитися по закликам до донорів, найчастіше потребуються саме от такі рідкі групи. Тому що їх найчастіше, їх найменше на рівні усієї країни. Тому, коли з'являється можливість заготовити такої крові трішки більше, то використовуються подібні біобанки, які зберігають її впродовж тривалого часу. І ми фактично стаємо незалежні від того, щоб постійно і в екстреному режимі запрошувати донори, коли трапилася якась надзвичайна ситуація. Це дозволяє можливість її депонувати, зберігати і використовувати в тому місці, де вона потрібна. Тому такий біобанк і таке обладнання було вперше поставлено саме в цьому центрі. Це, я би назвав це таким пілотним проєктом, тому що в рамках цього пілотного проєкту буде проведено навчання фахівців. Ми подивимося, яким чином все ж таки ця кров буде зберігатися, яким чином її можна буде транспортувати через деякий час. Вона зберігається при ультранизьких температурах. І, безумовно, після того, як цей пілот закінчиться, ми вже будемо приймати рішення про потенційне розширення його на інші області. Хочу подякувати колективу, який дійсно була організована робота 24/7. Спочатку прийняття донорів, а потім переробка. І хочу зазначити ще, що, мабуть, сьогоднішня зустріч вона не випадкова, тому що Київський міський центр завжди був новатор, передовий. І всі реформи, будемо говорити, служби крові розпочиналися з міста.